В цей же момент як працівники АЗС, так і ось ці пані, на яких нападали це тіло, вже набирає поліцію, а він ось від'їжджає. Тобто, але від'їжджає він недалеко, він паркується буквально рядышком. І ми бачимо з другої камери, тобто тут той же самий сюжет, ми дивимося з іншої камери. Тобто, от, починає він нападати. Заправщик молодець, ну заправщик реально зачет. Я пропоную там керівнику АЗС, заправщику там грамоту, там працівник місяця, поставити фотографію, зачет, він спасає дівчинку, тобто він не сидить. Він, скажімо так, бореться за клієнта. Молодець, респект. І тут дивимося уважно, от камера не видно, але я, саме в цей момент, можна подивитись навіть по бутилках, саме в цей момент був нанесений удар пані Сніжані, про який вона розказувала, грудну клітку. І далі ми бачимо, хто спілкується, а це заходить начальник поліції і заходить тіло. Тобто, зараз от пані Світлана і пані Сніжана впізнають начальника поліції і звертаються до нього, що тіло, яке ми бачимо, теж присутнє в залі, що воно буянило. І начальник зі слів Світлани і пані Сніжани сказав, що ну, необхідно їм звернутися з письмовою заявою і зняти побої. А тіло нічого нормально там, з друганом вибирає півас собі. Ну нормально. Коротше, він взагалі не напрягається. Тобто він, якщо ми бачимо його репу, він просто втикається там, типу, що, але я нічого, нормально собі. Ну, коротше, на пофігах. От такий собі красавчик. Пішли, коротше, звідси. Коротше, ведемо підсумки. Тіло.